Це наша церква, їй 16 років, цій церкві. У нас дуже багато було прильотів. На церкву, може, 4, може, 5 було. Погатили, ну, то, там з того боку стіну зовсім вибили. Не було, там її заклали. Ну, не вікна, все повибивали. Тут не було вікна, одне вікно, а то було закладене, його вибило. Було тільки то вікно, а тут все вилетіло. Богослужінь таких, літургії немає, бо немає можливості, або алтар, там нема нічого в алтарі. Потім приїздив вже до нас отець Андрій, і він проводив тут молебні, бо не можна ще проводити літургію, бо не алтар треба. А так, я знаю, то нам треба ще двері, вікна, то все, а нема вже в нас коштів. Які були кошти, всі пішли. Ну, на дах там давали, хлопці не брали за роботу, а то на бензину ми їм давали, бо ж далеко їхати. У нас оці вікони, їм вже більше як 200 років, от оці вікони. А от така вікона, то її навіть ніде нема, ні в монастирях, ніде. У такої вікони. То тут у нас була жіночка, вона померла і нам віддала. І ніде такої немає. Вона вціліла, ні одна не випала, ні одна. Все порозбивалось, двері, вікна, дах, стеля, все попадало, а то все стояло. Люди дивувались. Приїхала до нас волонтер з Миколаєва, то вона каже, то чудо,